Із циркової арени у дике життя. Двоє ведмедів, які роками виконували трюки і терпіли сувору дресуру, зможуть нарешті забути про муштру. Колишні чотирилапі артисти на прізвиська Синочок і Люба облаштовуються у спеціальному ведмежому притулку. Як зустріли нових мешканців і хто тепер про них дбатиме, знає Поліна Спасенко. Ведмедиці Любі 3 роки. Увесь цей час вона жила у клітці. Виходила лише на арену цирку виконувати трюки. Відлучив дуже рада від матері, продали. Ось момент, коли Любине життя змінилося без вороття. За кілька годин її привезуть туди, де ведмедиця зможе жити, як і її дикі родичі. Дресировщики вирішили не продовжувати більше циркову кар'єру, тому що поняли, що скоро не будуть дикі животні використовуватися в цирку. Ну, а обезпечити умови їм просто як домашнім любимцям дуже тяжело. У цьому притулку всі ведмеді з непростою долею. Це Маша. Більшу частину її життя на неї цькували мисливських псів. Зараз Маша хвилюється і стурбовано нашорошує вуха, готується зустрічати нових сусідів. Нарешті клітки привозять. Разом із Любою до притулку доправляють її колегу з арени на прізвисько Синочок. Йому 8 років. Циркова кар'єра добряче підірвала ведмеже здоров'я. Безусловно, вже є проблеми з зубами, частично шерстю і, звісно, так називаємо компульсивне поведення. Тобто він іноді гризе собі лапу, він швидко переживає, він нервничає. Це все від того, що вони жили в маленьких площадях і недостатньо двигались. Слом правого верхнего клыка, и он будет требовать стоматологического лечения. То есть, да, ему через время нужно будет дать опять анестезию и этот клык полечить. То есть нужно будет запломбировать, чтобы не было проблем. Тепер чотирилапі під наглядом лікарів. Колишніх артистів розташували в окремих великих вольєрах. Тут простір, свіжа трава, басейни та іграшки. Коли ведмеді звикнуть до нового місця, молодшу Любу планують підселити до старшого пожильця, сором'язливого Михася. Той перед новим знайомством навіть викупався і причепурився. Сначала они познакомятся, ну, банально, визуально, да, они будут друг друга видеть через решетку, нюхать, разговаривать, общаться. Обычно это длится, ну, буквально там неделя, пару недель, молодые медведи не выдержат, подружатся и будут вместе общаться. Живе притулок коштом благодійників. Кількох ведмедів, які пройшли тут курс реабілітації, уже переселили до іншого притулку з більшими територіями. Умови там максимально наближені до диких. А от жити в справжньому лісі такі тварини не зможуть. Надто звикли до людей, пояснюють фахівці. За підрахунками зоозахисників, зараз в українських цирках експлуатують ще близько 100 ведмедів. Поліна Спасенко, Андрій Ярковий, новини телеканал «Інтер».